Впровадження пілотного проєкту стало надією для областей, де проблема бурштину набула критичної точки. Проблему вирішить закон України, проте постанова Кабміну є першим серйозним кроком влади у боротьбі з незаконним видобутком бурштину, наголошує голова Житомирської обласної державної адміністрації. Зимою достатньо було опадів, відповідно весна буде дуже водяною, і це дасть новий сплеск, скажімо, йти на території лісів і видобувати бурштин. Маю надію, що маючи ту постанову, яка вже на сьогодні вступила в силу, тому що вона опублікована, і органи правопорядку, і ми спільно з органами правопорядку не дамо, скажімо, масово нелегально видобувати бурштин, да? Тому що є постанова. Будь ласка, хто хоче, ідіть, займайтеся, рекультивуйте, довидобувайте, але в законному руслі. За 2 роки незаконного видобутку бурштину було знищено більше 5 тисяч гектарів поліських лісів. Більше 100 мільйонів доларів лише з житомирських лісів заробили бандити та нанесли величезні екологічні збитки. Лише на Рівненщині пошкоджено 4 тисячі гектарів лісу, зазначив очільник Рівненської області Олексій Муляренко. На сьогодні є постанова. Постанова дійсно вкрай важлива. І вона вирішує питання в декілька питань. В першу чергу вона частково дає відповідь на легалізацію самого видобутку бурштину. Мабуть, основне її завдання – це питання вирішення питання екологічного. Це питання рекультивації пошкоджених земель лісового фонду. Питання самої рекультивації, воно надзвичайно дороговартісне, і ця постанова, вона дає відповідь, хто буде проводити рекультивацію, за який кошт буде проводити рекультивацію даних земель. А ось ліси Волинської області від неконтрольованого видобутку постраждали найменше. Місцева влада ледве втримує навалу копачів, тримає оборону за допомогою поліції та військових. За висновками екологів, на Волині є величезні поклади бурштину. І якщо питання не врегулюють, третину площі Волинської області знищать. Якщо говорити про Волинську область, ми не маємо таких трагічних поки що наслідків, які є сьогодні на Житомирщині і на Рівненщині, але на Волині, шановні колеги, 1/3 території області – це територія, на якій знаходяться величезні поклади бурштину. І попередні оцінки говорять про те, що на території Волинської області більше бурштину, ніж на території Житомирщини, Рівненщини разом взяті. Це говорить про те, що повинні бути відповідні заходи, які не унеможливлять знищення цієї однієї третьої території Волині. Виконавцями пілотного проєкту стануть 2 державні компанії – «Бурштин України» та «Укрбурштин», котрі проводитимуть довидобуток та рекультивацію земель, при цьому залучатимуть місцеві підприємства. Реалізація проєкту дозволить вже за 5 років відновити тисячі гектарів знищених лісів та принесе надходження до бюджетів всіх рівнів більше, ніж на 500 мільйонів гривень на рік. Половина цих коштів залишатиметься в бюджетах регіонів. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.